Ви дивитесь новини, в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Завтра, 30 жовтня, у приміщенні Хмельницького професійного ліцею електроніки відбудеться конкурс радіотехнічного конструювання та моделювання, організатором якого є Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Про це повідомляє директор Хмельницького професійного ліцею електроніки Анатолій Розквас. За його словами, учасників буде близько 50. Їх поділять на дві групи – молодша віковий бар'єр до 15 років та старша до 18 років. Учасники проходили попередній відбір в своїх гуртках, в своїх школах, можливо, в районах. Має бути два переможці – молодша і старша група, і переможці поїдуть на всеукраїнські змагання. Обирати переможців буде журі, до складу якого війдуть керівники гуртків з області, каже Анатолій Розквас. На Хмельниччині розпочався другий етап забезпечення першокласників ігровими конструкторами «Лего Playbox». Перший етап провели влітку. Тоді початкові класи всіх загальноосвітніх шкіл краю поповнили конструкторами у вигляді 6 цеглин різного кольору. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна Дупляк. Як використовують даний продукт у школах та коли завершиться другий етап постачання, дізнавалася Вікторія Зелінська. Забезпечення першокласників конструкторами «Лего» відбувається згідно з програмою «Нова українська школа». Перший етап на Хмельниччині завершився до початку цьогорічного навчального процесу, каже заступник директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Тетяна Дупляк. Вчителі проходили тренінги з навчання методикам роботи з «Лего». Набори школярі отримали у вересні з розрахунком ігровий комплект на дитину. Продукт «Лего» ми отримали від міжнародної організації «Лего Foundation», які надали нам його для використання у навчальному процесі. Ми його отримали на кожного першокласника, який цьогоріч прийшов до першого класу нової української школи. І всі ці лего-конструктори-набори були передані до навчальних закладів безпосередньо. Сьогодні вони активно вже використовуються в навчальному процесі в кожному навчальному закладі. З двох ось таких цеглинок можна виконати 21 операцію. Цеглин у наборі 6, різняться вони яскравими кольорами. У Хмельницькій спеціалізованій школі номер 30 розповідають, як використовують конструктори на уроках. Використовуємо їх на уроках математики, коли вивчаємо склад числа, складаємо приклади, вивчаємо геометричні фігури. Наталія Савчук каже, що конструктор розвиває дрібну моторику, вчить просторового мислення та стимулює засвоєння матеріалу. Учні Давидковецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів опановують лего тематично. Наприклад, цей тиждень був техніки. Вони складали різну побутову техніку, транспорт, і кожна дитина собі, що вона хотіла, те вона складала. На уроках ми використовуємо, наприклад, при вивченні якоїсь теми, де мені треба червоний колір і жовтий використовуємо, де може бути як загальні картки. І використовуємо на уроках мистецтва, там діти теж вони свої фантазують. Діти обох шкіл, міської та сільської, діляться своєю майстерністю складати різноманітні вироби. Ми зробили з друзями телефон і розетку. Я вмію складати квадрат і ламану лінію і рівну лінію. До 30 жовтня всі перші класи Хмельниччини забезпечать новими більшими наборами «Лего». Так планують в обласному департаменті освіти і науки. У цьому році зараз ми отримуємо якраз на часі другий транш безкоштовно, який передано нам Lego Foundation, передала і до кожного навчального закладу зараз прийдуть нові бокси з новими конструкторами Lego, з новими наборами, які також будуть використовуватися в навчальному процесі. Це буде значно більший об'єм конструкторів, ніж минулий раз. Всього привезуть 1202 набори, які потім розпреділятимуть по школах з розрахунком один набір на 20 учнів, додає пані Тетяна. Лего-конструктори тестували в області у минулому році у тих класах, які були обрані як пілотні. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії готується до гастролей у Австрії. Зараз музиканти спеціально готують нову програму під керівництвом диригента з Австрії Первіза Яхьяві. Її презентуватимуть у Відні.
Попереду концерт у Хмельницькому, а далі гастролі за кордоном, говорить художній-керівник оркестру Тарас Малик. Маємо честь вітати в нашій філармонії, в нашому місті диригента з Австрії Парвіза Яхьєва, якого вже хмельницька публіка, до якого вже звикла. Ми не вперше з ним працюємо. Зараз у нас дуже цікава співпраця, тому що 30 жовтня цього року відбувається концерт, підготовчий цикл до концертів у Відні. У нас в Відні заплановано два концерти – 3 і 4 листопада. 3 листопада в Нюштадт-Віена і 4 листопада у місті Відень в Мюзикферайн в Золотому залі, в одному з кращих залів Європи. Парвіз Яхьєва каже, Хмельницький академічний симфонічний оркестр запросили до Австрії не випадково. Оркестр дуже серйозно працює, саме дуже професійно працює, можна сказати, інтернаціональний рівень. Останні два роки ми їздили до Відня, у нас були 3 чи 4 концерти і помічали, як оркестр добре виконує. І саме хотіли запрошувати Хмельницький оркестр, тому що надто високий рівень. Публіка останній раз 10 хвилин стояла і аплодувала. Тому я продовжую співпрацювати з ними, є результат і я знаю, що дуже добре вміють виконувати музику. Тридцятого жовтня тут у нас ми виконаємо невелику частину з тих творів, які будуть представлені вибагливій віденській публіці. Приємно, що тут у концерті 30 числа візьмуть участь також солісти філармонії Анна Попова і Фатіма Чергіндзія, які виконують кращі арії з оперети «Королева Чардашу» Кальмана. Також буде відомі твори українських композиторів Левка Колодуба, частинки з його українських танців, увертюра до опери Тарас Бульба, увертюра до опери Гулакарти Мовського «Запорожжя за Дунаєм». Як ви розумієте, це все такий, я повторюся, але цикл підготовки до цих дуже важливих концертів в Австрії, в Відні. Концерт відбудеться 30 жовтня о 18:30. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Всеукраїнські змагання з практичної стрільби, які проходили у Хмельницькому, завершилися. Про це повідомив організатор змагань Олександр Воробйов. Серед представників з 11 регіонів України хмельничани посіли друге місце. Це третій завершальний день чемпіонату України з практичної стрільби. Учасники змагань стріляють з карабінів. У нас третій день соревновань. Перший день у нас був. У нас третій день змагань. Перший день у нас були приматчі. Судді, які обслуговують вправи, у тому числі і я, ми стріляли у п'ятницю, у суботу та неділю по 6 вправ. Стріляють стрілки, які проходять сьогодні і закінчують день змагань. Всі дійшли, всі нормально стріляли, дискваліфікації на вправах не було. Дискваліфікації на упражненнях не було. У практичній стрільбі потрібно стріляти швидко і точно. Відстань з місця стрільби до ближньої мішені 25-30 метрів, а до дальньої 220 метрів. Також стрілкам доводиться брати до уваги погодні умови. Це розвиває мислення. Це розвиває мислення. Культуру користування зброєю прививає цей вид спорту. Прививає цей вид спорту. На змаганнях присутні учасники з різних куточків України. 52 стрільці. Це всі регіони України, 11 регіонів тут присутні. Класи у нас стандарт, це класи зброї, хлопці, які стріляють без якихось електронних чи оптичних пристроїв. І клас Open, це хлопці, у яких стоять доволі такі, ну, дорогі і, як воно сказати, качественні оптичні пристрої. Вік учасників змагань стартує з 20-25 років і далі. Найстарший учасник чемпіонату – киянин Микола Щибра, йому 72 роки. Практичною стрільбою займається 11 років. Це завжди проблема, тому що в карабіні я єдиний суперсеньор, так званий, в Україні. В практичній стрільбі є поділ.
є сеньори, яким після 50, є суперсеньори, яким після 60. І я єдиний, поки що я єдиний. Можливо, вже в рушниці, я також стріляю, вже в рушниці з'явився ще один суперсеньор в цьому році. Ну, але в порівнянні зі мною він пацан, йому лише 60. Бали підраховує старт суддя матчу. Він вносить усі результати стрілків за особливу систему і визначається переможець. Ну, дуже достойні суперники були, люди, які якби... Дуже достойні суперники були люди, які професійні військові, у яких це якби їх робота. Ми любителі, я любитель, займаюся взагалі справою, яка від цього ніяк не залежить. Змагання добрі, на рівні. Ну, стрілювання хороше, на рівні, хороший рівень. Хмельничани у всеукраїнському чемпіонаті зі стрільби з карабіну зайняли друге місце. В личному зачеті в класі стандарт ми зайняли... В особистому заліку в класі стандарт хмельничанин зайняв друге місце, що відповідає єдиній спортивній кваліфікації України – майстра спорту України. Тому я думаю, що змагання пройшли успішно. Якщо рахувати, що ми другий рік в цьому русі, то я думаю, що це хороший результат. Тому що по результатам цього року у нас вже два майстра спорту України підготовлені у Хмельницькій області. Цього року у нас вже два майстра спорту України. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Наразі це всі новини. Дивіться більше о 17-й годині.